Сучасний спортивний майданчик із штучним покриттям. Невдовзі він з'явиться у селі Яструбове Купчинецької громади. Вже триває будівництво спортивної зони. Вартість усіх робіт становить 1 мільйон 350 тисяч гривень. Гроші виділили із державного бюджету за ініціативи нардепа Івана Чайківського. Ініціатива голови громади, він звернувся до мене як до народного депутата допомогти в будівництві даної дитячої площадки спортивної. В селі досить багато молоді, немає такої дитячої площадки і десь я відгукнувся на це. Ми виділили фактично з соціально-економічного розвитку з фонду, виділили кошти на будівництво. Купчинецька громада теж долучилась грошима і виділила 150 тисяч гривень. Сільський голова розповідає, хоч роботи на об'єкті ще тривають, їхня молодь уже чекає завершення. Навіть запланували одразу після відкриття влаштувати змагання між громадами. Якщо отак почекати трошки після обіду, то тут купа дітей, вони вже чекають коли. Коли я сюди приїжджаю, коли вже відкривають, ми вже хочемо грати в футбол. Тобто вони вже на старті, вони вже готуються до того, що тут можна буде грати в будь-який час. Тобто на таких майданчиках сміло можна грати навесні, восени і навіть взимку, якщо немає снігу. Представник компанії-підрядника зазначив, уже зроблено 90% від усіх запланованих робіт. За умови хорошої погоди будівництво спортивного майданчика з штучним покриттям вдасться завершити цього місяця. Ми втрамбовуємо вже передостанній шар щебеневої підготовки, і вже будемо готуватися для покриття трави, яку вже будемо розкачувати і будемо клеїти. Вона буде у нас, скажімо, встановити в рулонах на цілу довжину даних майданчиків. Спортивний майданчик із штучним покриттям у Купчинецькій громаді сприятиме розвитку фізичної культури серед молоді. Оля Боднар, Роман Стасишин, Т1 новини.